Держава повністю відбудує Охматдит. Профільні міністерства охорони здоров'я, економіки та фінансів уже розпочали роботу щодо виділення коштів на відновлення лікарні та допомогу постраждалим. Про це сьогодні заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Сьогодні ми спрямовуємо з резервного фонду державного бюджету 100 мільйонів гривень на першочергові відновлювальні роботи в Охматдиті. Далі будемо збільшувати фінансування в міру того, як буде підготовлено проєкт відбудови. Кожній родині з дітьми, яка постраждала від вчорашньої атаки, разом з ЮНІСЕФ буде виділена допомога в розмірі 10 800 гривень на кожного члена родини. Нагадаємо, напередодні російська армія атакувала ракетами Х-101 найбільшу дитячу лікарню України, у якій медичну допомогу отримували діти з усієї країни, зокрема із тяжкими захворюваннями. В момент удару у закладі перебувало 627 маленьких пацієнтів. Лише в Охматдиті росіяни вбили 2 людини. Серед них – молода лікарка. Поранені 32 українця, з них 8 – це діти. За даними МОЗ, внаслідок атаки зруйнований один корпус та ще 4 пошкоджені. Після російського удару по Охматдиту про готовність прийняти дітей на лікування заявили у Німеччині та Польщі. Нині ж частина маленьких пацієнтів залишається на лікуванні у вцілілих приміщеннях, деякі переведені до інших медзакладів столиці. Тим часом в уряді повідомили, що за вказівкою президента знайшли локації для переїзду Охматдиту – це 2 київські обласні лікарні. В свою чергу активіст та голова благодійного фонду «100% життя» Дмитро Шерембей закликав очільника Мінкульту дати дозвіл та ініціювати релокацію Охматдиту у лікарню, що розташована на території Києво-Печерської лаври. За президентства Віктора Януковича тут закрили клініку Інституту епідеміології та інфекційних захворювань і віддали приміщення церковника Московского патриархата. Московский патриархат сделал там капитальный ремонт. Медные батареи, там, ну, все лучшее, что можно. Потому что они мечтали там сделать посольство Кирилла, так скажем. Это место, куда бы приезжал Кирилл, и там бы проводил бы свои приемы. В общем, клиника была полностью реконструирована, в нее вложили очень много ресурсов, и сегодня это пустой объект, что важно, полностью отремонтирован, там под... Там вода, тепло, все абсолютно сделано в лучшем виде. Что важно, что во дворе этой же клиники находится двухэтажное лабораторное помещение, где и была лаборатория, которую можно сегодня там размещать. Там очень много складских помещений, там были палаты интенсивной терапии, там можно размещать операционные. По сути, инфраструктура самого объекта, она и продумывалась как клиника. Этот объект на балансе Министерства культуры. И является культурной спадщиной. И он самостоятельно, абсолютно, даже не согласовываясь с кабинетом министров, может подписать этот документ. Значит, с завтрашнего дня, по сути, туда можно переместить палаты, туда можно переместить операционные и сразу начать работать. Ничего не надо ремонтировать и ждать. Внутри там большой очень двор с фонтанами, где пациенты могут отдыхать. А там очень большая территория под названием... Столетнє бомбоубежище з двохметровими стінами. Охматдит, зруйнований росіянами, був не лише символом надії для тисяч маленьких пацієнтів. У побудову сучасної клініки доклали свого часу чимало благодійників. Тут зустрічали політиків та світових зірок. Фонд «Таблеточки» був одним з тих, хто гуртував небайдужих, аби в Україні працювала інноваційна клініка, і став одним з перших, хто після російської атаки ініціював збір. Постраждалими можна вважати не тільки тих дітей, які перебували от вчора на момент атаки, але й тих нових пацієнтів, яких буде діагностовано сьогодні, завтра, післязавтра. Бо Охматдит – це наш національний референс-центр, тобто найбільша, найпотужніша, найбільш експертна лікарня в сфері дитячої онкології. Там знаходить лабораторія, яка діагностує всі лейкози і лімфоми в Україні. Тобто це рак крові, найбільш поширений серед дітей. І те, що були перервані оці логістичні процеси, передачі крові, аналізу, можливість проводити консультації, можливість приймати дітей там на радіотерапію, на трансплантацію кісткового мозку, це відобразиться і на майбутніх пацієнтах. Тому треба мати на увазі, що є от такі прямі жертви, а є ж непрямі жертви, які також постраждають. В рамках ініціативи «United24» вже зібрано 100 мільйонів гривень. Збір оголосив і Монобанк. За добу українці та бізнес задонатили на потреби Охматдит
200 мільйонів гривень. Але щоб відновити приміщення, дороговартісне обладнання, потрібно щонайменше мільярд.